Доброго дня всіх, хто мене бачить, хто мене чують. Я Руслан Коцаба і чергове відеозвернення, в якому я хотів би більш детально розповісти про ту ситуацію, яка склалась довкола мене і бойовиків з С-14, які там, як вони кажуть, кошмарять Коцабу. Сєпар Коцаба, і того, хто зірвав мобілізацію в Україні. Ну, мобілізація, нагадаю, без оголошення військового стану, вона була незаконна, так що я повністю правий, що суд, до речі, доказав, але зараз не за мене йде мова. Іде зараз за тих хлопців з С-14. Я трошки так покопався в інтернеті і нарив такі, якби, невеличкі, але дуже цікаве журналістське розслідування про те, як, скажімо, ці хлопці, називаємо їх так делікатно, неонацисти з С-14 чи С-14, чи Січ, як вони кажуть, як вони хочуть змикнути 6 мільйонів гривень з тих 100 мільйонів гривень, які виділила Київська міська рада для суспільно важливих проєктів. Там проєкт називається «Твоя освіта, твій спорт» і третій проєкт «Твоя охорона». Ну, якщо, скажімо, стосовно проєкт там «Твоя освіта», здається, це Голосіївського району стосується, коли вони хочуть давати якісь там навчання на вулиці, хто що хоче. Ну, це куди би не йшло. Здається, там Панченко такий виділений, відповідальний. Потім проєкт «Твій спорт», здається, він Голосіївський район, ні, Деснянський район. Ні, патрулювання Деснянського району – це трошки інше. Але там, здається, Яценяк такий відповідальний, хлопчина такий, в мене є підозра, що він з Західної України, або його батьки походять. І такий, він на мене нападав, бикував проти мене, коли нападали на мене у метро. Це, здається, було 1 серпня. Досить недавно це було. Я, звичайно, пишу по цих всіх нападах міліцію, поліцію, але, звичайно, поліція не реагує. Ну, самі знаєте чому, бо тому що нападники самі атестовані як працівники поліції. Всі вони колись служили в Національній гвардії в спецбатальйоні «Гарпун». І, відповідно, у них хто там сержант поліції, хто лейтенант поліції. Тобто у них мусорські ксіви є, і, звичайно, ніхто їм нічого не зробить. Я й не думаю робити. Я не за те хотів говорити. Мене найбільше обурив третій проект, називається «Твоя охорона». От я спеціально подивився, з інтернету зайшов на цей проект. І це настільки прикольно, що я вирішив вам зачитати. Мета проекту: волонтерські патрулі, що складатимуться з ветеранів АТО. Проведення стратегії по самообороні та безпеці, зниження рівня вуличної злочинності, збільшення рівня соціальної довіри серед мешканців. Ну, одним словом, біліберда. Але красиво написано. Як типовий грантуїстський проєкт. Але тут основна фішка в тому – регулярне патрулювання вулиць волонтерами. Тобто явно хочуть замінити собою поліцію. Я не говорю, що поліція ефективно зараз працює. Але, розумієте, а для чого тоді ми платимо податки? Поліції, якщо тут треба ще окремо виділяти… Я не проти участі громадськості. Більше того, я вважаю, що оці всі пошук адреналіну, який зараз є у ветеранів так званого АТО, тому що ми розуміємо, що це війна, це ніяке не АТО. Я думаю, навіть самі бойовики з С-14 зі мною погодяться, що це війна. То ті всі, щоб їм адреналін отримати, напевно, треба було б якось їх задіяти там, де треба участь громадськості. Наприклад, патрулювати теоретично, допомагати. Не самостійно, а допомагати, скажімо, я колись працював в рибінспекції, так? Працював в мисливській інспекції. Реально без участі простих таких фанатів, які теж хочуть, щоб було більше риби, щоб вони прийшли і там не було браконьєрів, то, напевно, це нормальна громадянська ініціатива. Але фішка в тому, коли хулігани, вони того не соромляться, що вони хулігани. Коли хулігани будуть, як в них там написано, вибачаюся, будуть протидія реалізації проєкту з боку злочинних угруповань. Слухайте, вони реально працюють незаконно, вони ходять по судах, десь там кошмарять, як вони говорять. Тобто вони роблять все, що називається, що класифікується статтею 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Причому я вам скажу, що це йде стаття, я зараз її можу зачитати. Ця стаття, вона, як вам сказати, от є коментар, стаття 296,
Бачите, як гарно підготувався. Хуліганство, тобто грубе порушення громадянського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом, карається обмеженням волі на срок до 3 років. Ті самі дії, вчинені групою осіб, караються обмеженням волі на срок до 5 років або позбавленням волі на срок до 4 років. Там є різниця: обмеження волі, позбавлення волі. Дії, передбачені частиною першою або другою частиною цієї статті, якщо вони були вчинені особою, раніше судимою за хуліганство, чи пов'язані з опором представникової влади або представникової громади, який виконує обов'язки з охорони громадянського порядку, чи іншим громадянам, які припиняють хуліганські дії, карається позбавлення волі на срок від 2 до 5 років. Ну, уявіть собі, сюр, коли хулігани будуть боротися проти хуліганів. От вони ходять, зривають ті всі судові засідання, от нещодавно вони там якогось там автоперевізника, там зірвали паркан, чи якусь там виставку, ну, ви зрозумієте, що більшість з них колишні футбольні хулігани або просто в гіршому значенні цього спортсмени, да, в треніках Адідаси, там, типу, а сімки є, а якщо найду, ну чисто така гопота, да? Ну, але вона трошки політично прифарбована, бо тому що вони вихідці все ж таки з футбольних хуліганів, для яких основне це був махач. Махач без жодної політики. Ну, можливо, там трошки відрізнялося, що був такий російськомовний і україномовний махач, але вони хулігани. І уявіть собі, ось зараз це вся, ну, скажімо так, дітвора, яка зараз має посвідчення поліції і має бойовий досвід, але в голові в них же ж життєвого досвіду в них немає. Вони би комусь би морду розкласти, як вони кажуть, тому подібне. І вони зараз отримують на ці три проекти по 2 мільйона, тобто 6 мільйонів візьмуть гривень. І вони скажуть, а ми на роботі. Чуваки, ми собі форму купляємо законно, ви нас профінансували. Ну скажіть, це не образа. Я от звертаюся, до речі, до, хтось буде бачити, з Кличків, ну, до помічників Кличка. Ну, його родина, його предки дуже страждалися від нацизму, зважаючи на його походження. І Кличко, я розумію, він має смикатися перед такими різними громадянськими ініціативами, бо тому що вони такі безбашні, що вони можуть і до Кличка в кабінет прийти, і там йому пояснювати щось, типу, як про те, як, що вони більше всіх люблять Україну, а всі остальні сепари і зрадники. Слухайте, ну, пане Віталію, ну от реально, схаменіться. Не можна так, знаєте, ви або хрестик зніміть, або троси одягніть. Так не можна і нашим, і вашим. Реально вони безбашені. Реально їх, якщо б можна було кудись задіяти, то тільки у правоохоронні структури. Їх не можна допускати до мирних людей. Ну так сталося. Так, да, дійсно, я би, більше того, я навіть думаю, що якщо б, скажімо, зрадників з СБУ чи стандартних продажних мусорів, якби замінити цими хлопцями, ну зараз, напевно, вже пізно, бо тому що вони вже не захочуть на державну роботу піти, то, я думаю, було б навіть, можливо, користь. Бо тому що вони, а в них, швидше всього, що потяг такий загострений до того, щоб там, ну, скажімо так, до справедливості, так? Ну, хоч справедливість в них, як бачимо, така з нацистським уклоном, то вони б більше знадобилися. Ну, але я звертаюся до чиновників. Люди добрі, якщо ви так хочете дерибанити міський бюджет на такі от проекти, ви собі глупості написали, от що мені, до речі, заінтригувало, приклади схожих рішень. Громадські формування з охорони громадського порядку і добровільна народна дружина в Радянському Союзі. Ну, я, ці діти ще, вони дуже юні, але я жив в Радянському Союзі, і я знаю, що таке ДНД. Ну, це просто давали кілька днів до відпустки. Це була халява, це було псевдо, це було фейк. Нічого вони нікого не лапали, це була можливість просто зібратися мужикам і, типу, посидіти там, позаповнити якісь там формуляри в райвідділі міліції. І тобі за те і отпуск давали, і потім після того всього йшли нормально, хлопці могли собі бабахнути по 100 грам і гарно розійтися. Посвідчення ті ніякі не мали впливу, і просто ці юні люди, вони просто не в курсі, про що вони згадують. Не треба, якщо вже ви хочете боротися з Совком, то якраз ДНД – це найгірший прояв Совка. Бо тому, що вони, в принципі, з хорошої ініціативи робили просто знаряддя упокорення людей і задіяння їх якихось таких мусорських отаких схемах. Де потім вони там перетворювали частину з них на стукачів, або, ну, одним словом, не будемо
грустно. Вам це, молоді люди, якщо хтось мене з ІС-14 буде дивитися, а там, до речі, от деякі на мене виходили, здається, Войтко, ми з ним от досить так дискутували предметно, зараз же мені він не цікавий, бо тому що він якби абсолютно не сприймає мої аргументи, навіть до них не хоче дискутувати на ту тему. От, типу, ти маєш сидіти в тюрмі, і це в нього основний аргумент, ну що я зроблю. Дається Вітко або Войтко. О, Олександр Войтко. І бачу, що хлопчини розумні очі, і я так попробував з ним говорити. Ну, не вийшло. Але я звертаюся до них, хлопці, не проти того, щоб вас задіяти. Бо тому, що ви прийшли з фронту, ви тут, і вас інакшої соціальної адаптації держава не запропонує, як просто, можливо, використовувати в якихось своїх мутках, типу, от, якщо є паркоцаба, давайте його кошмарити. Ну, логіка, да? Це при тому всьому, я ж не говорю там, то, що там Талер говорить про вас, там, що ви там сексоти СБУ і тому подібне. СБУ – це настільки гнила контора. Я вам говорю як людина, яка особисто знала і людину ще з студентського, ще з першого курсу інституту, яке потім очолив контррозвідку СБУ. І так сталося, що я навіть з ним товаришував, я навіть думав, що він мій друг. Він був начальником СБУ, генерал і тому подібне, можете дізнати, тот такий Віктор Ягун. Він був заступником Наливаченка. І він якраз цю всю схему проти мене придумав, як виявляється потім, ті всі мутки. І я, більше того, думаю, що якщо б, от, наприклад, скажімо, хлопців з Тризуба, от я їх особисто дуже багатьох знав, якби вчасно вас задіяли, ваш адреналін, ваш пошук оцей всей до Пради і ваш патріотизм задіяли от, в СБУ, то би не було, то, можливо, навіть то, що зараз є. І Крим був би, і Донбас був би, і тому подібне. Але що сталося, то сталося. Я не хочу нікого винити, але ви точно в тому зараз не винні, бо тому що це все вирішено на рівні Паубія, на рівні Турчинова, того ж таки Наливаченка, Порошенко ще так само, напевно, задіяний був, Юлька і тому подібне. Я до чого веду? Якщо ви хочете отак кошмарити там по судах, піаритися через Ютуб, там через Фейсбучки різні і тому подібне, вам не потрібні гроші. Не потрібні. Нехай гроші підуть на якісь там садочки, на якісь такі дійсно проекти. Я розумію, що треба вам якісь гроші. Гроші нікому не були винні. Але не суспільних проєктів. Бо це, я вважаю, підло. Це ж наші податки. Більшість з вас на роботи ж не ходять. І податки не платять. Взагалі, в мене дивне відчуття, за що ви, бідні, живете? І хто вам там, що це за волонтери, і що це за спонсори, які вас спонсорують? Якщо ж на то пішло? Я не нинішній, мені 52-й рік життя. І я знаю, що так звані спонсори – це формат, як в тому грузинському анекдоті, що коли там «Разрешитесь вашій дівчині потанцювати?» «Нет, я її кормив, я її поїл, я її і танцювати буду». От дивіться, хлопці, що ж вас потім не танцювали, ті, які зараз вам дають так звані спонсорські гроші. Далі, на завершення. Що найбільш неприємне у тій ситуації під Вищим судом? Не ті там, якась там сопля в капюшоні до мене домахувалася, що я битися з ним буду чи що? Ну, який калібр і взагалі мій статус і того дітвака статус. Я хочу сказати про того Мусора, підполковника Мусора. Я не знаю, як його звати, я знайду, як його звати, бо тому що я буду подавати заяву поліцію, і ми знайдемо, хто він. Який скоїв злочин, який це невиконання службових обов'язків. Фактично, його якраз оце спровокували, його дії, вірніше його бездіяльність, спровокувала того сопляка на те, що він там плюватися почав і тому подібне. Ну, це показує рівень виховання його. Але те, що він, знаєте, кричав «Держи вора» в форматі «Держи вора», типу «Люди, це провокатор!» Ну, він реально виглядає як провокатор. Я не хотів просто, бо бачу, вони ж якби це ж шакали, вони нападають групою, вони по одному не ходять. І це якби статус футбольних болівальників, які сильні тоді, тільки коли трибуна, адреналін і один другого знає, що може підстрахувати. Я говорю про того підполковника міліції, коли він просив мене в свій час, коли оті шакалята всі позбиралися під судом і робили мені такий так званий коридор ганьби, і потім монети кидали в очі, щоб поранити там Більченко, Денису і Жарких, там, Вікнянському Павлові, Вірі Андріюк. Вони молодці, вони вистояли, ті, які мене прийшли підтримати. Я дійсно так вийшло, що мене переконав той Мусор, підполковник міліції, щоб я заднім двором вийшов. Хоч, як ви розумієте, якщо я був військовим кореспондентом, я ж, напевно, все ж таки
не з секунд. І тому ще раз кажу до працівників поліції. Якщо не хочете, щоб вас називали мусорами, виконуйте свої обов'язки. Я і ті люди, які працюють на роботах, вас утримують податками. Вам треба просто робити те, що вам треба робити. Бо інакше, а влада поміняється, інакше я вам це все нагадаю у вигляді кримінальних проваджень за статтею 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання журналістській діяльності». Адіо, не все ремос.